Рішення про районний бюджет на 2017 рік взято за основу, але поки що головний фінансовий документ не прийнятий. Депутати Мелітопольської райради підтримали пропозицію перенести його розгляд на наступний тиждень під час 12-ї чергової сесії, яка відбулася 15 грудня. Такий крок вони зробили через те, що поки що не затверджений бюджет країни на наступний рік. Хоча депутати вже встигли розглянути декілька варіантів документу. Значить, бюджет на 2017 рік був розглянуто на кожній комісії. Тобто ми все це обговорювали. На сьогодні Верховна Рада не прийняла бюджет на 2017 рік і відповідно бюджетного законодавства. Ми можемо з вами зараз прийняти бюджет, включивши міжбюджетні трансферти, які у нас затверджені на 2016 рік. Тобто ми повинні з цього бюджету, який ми розробили і ви його розглядали, зняти 34 мільйони. Також впродовж сесії були розподілені додаткові прибутки до районного бюджету поточного року. Кошти були спрямовані до деяких сільських рад, закладів медицини та освіти. Під час засідання перед депутатами та громадськістю голова Мелітопольської районної ради Олександр Мордик прозвітував про роботу райради за рік. Зокрема, він розповів про результати втілення в районі програми пільгового кредитування мешканців сіл «Сільське подвір'я», яка діє з 2000 року. За цей період було заключено договорів майже 2800, більше як 23 мільйона профінансовано. За 2015-2016 роки було заключено 60 договорів на суму 4 мільйона 250 тисяч. Голова райради повідомив, що велика увага депутатів приділяється покращенню якості надання комунальних послуг населенню та проінформував про підтримку найбільшого комунального підприємства району «Райсількомунгосп». З районного бюджету виділено 1 мільйон 700 тисяч гривень на придбання автовишки, екскаватора, трактору та автомобіля «Газель» та інше обладнання. В цілому, не зважаючи на нестабільну ситуацію в країні, проплати за комунальну послугу від населення складають майже 99,8%. Велика робота депутатами та апаратом райради проведена зі зверненнями громадян. За рік до районної ради надійшло 16 запитів, 36 письмових та 125 усних звернень. Звернення та заяви уважно вивчаються працівниками виконавчого апарату, мною особисто, керівниками відповідних служб, заявникам надавалась конкретна допомога у вирішенні тих чи інших питань. В переважній більшості громадяни порушують питання соціального захисту, надання матеріальної допомоги на лікування, ремонт житла та оформлення державних актів на землю, розрахунки за здані в оренду земельні паї, індивідуальне землекористування, питання незадовільного стану доріг, функціонування закладів освіти, культури та охорони здоров'я. Звіт голови райради був затверджений одноголосно. До відома депутатів також довели відповіді на їх звернення до Верховної Ради та Міністерства аграрної політики та продовольства щодо вирішення проблем в аграрній галузі. Під час сесійного засідання народні обранці затвердили низку важливих програм, серед яких програма соціально-економічного та культурного розвитку Мелітопольського району на 2017 рік та районна програма соціального захисту дітей на 2017 рік. Голова райдержадміністрації Олександр Мангул та голова районної ради Олександр Мордик подякували депутатам за злагоджену роботу, після чого була оголошена перерва у засіданні сесії до наступного тижня. Продовжити сесію планують орієнтовно 23 грудня. На ній депутати мають затвердити районний бюджет на наступний рік.